глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни перекидають десантні підрозділи на Херсонщину. Про це повідомив радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань у ефірі національного телемарафону. У розрізі того, що наші збройні сили вже мають певну перевагу на лінії дотику та у знищенні тилових запасів ворога, окупант все ж таки перекидає свої сили і якраз десантні підрозділи. Те, що повідомляється розвідкою, йде посилення, незважаючи на зруйновані логістичні транспортні артерії, постачання та зброї і боєкомплектів із Криму, сказав він. За його словами, кожен херсонець чує та бачить збройні сили України завдяки їх точним попаданням по скупченням ворожих військ та техніки. Це і пально-мастильні матеріали, і зброя, і боєкомплекти до систем залпового вогню. Чути вибухи в районі Чорнобаївки. Наші збройні сили послідовно винищують абсолютно всі тилові запаси ворога та боєкомплектів. Це все відбувається разом із результативними знищеннями польових складів, розповів він. Хлань вважає, що поки що недоречно говорити про контрнаступ російських військ, оскільки росіяни просто поповнюють втрати. За словами представника розвідки Вадима Скібіцького, український наступ примусив Росію збільшити війська на окупованому півдні України. Росія перекидає велику кількість військ на територію окупованого Криму, у подальшому їх планують застосувати на півдні нашої держави для ведення бойових дій проти ЗСУ, сказав Скібіцький у інтерв'ю The Guardian. Він додав, що РФ два тижні тому вивела з Донеччини тактичні групи повітряно-десантних військ і перекинула їх до окупованого Херсону. Також вона перекидає війська зі свого східного військового округу, які використовувалися для атаки на Слов'янськ. Також Скібіцький пояснив, чому РФ важливо зупинити на сході та півдні України. Якби Росія виграла битву на півдні та сході України, вона продовжила б нові наступальні операції, щоб захопити більше території України, використовуючи підрозділи, які зараз формуються в РФ, сказав Скібіцький. Зазначимо, російські окупанти в Херсонській області намагаються вберегти Антонівський міст від нових ударів з боку Збройних сил України. Супротивники встановили вздовж Антонівського автомобільного та залізничного мостів радіолокаційні відбивачі, повідомив Американський інститут дослідження війни ISW з посиланням на супутникові знімки. Супутникові знімки показали, що російські війська вирили траншеї біля Антонівського мосту на правому березі Дніпра і встановили радіолокаційні відбивачі вздовж Антонівського автомобільного і залізничного мостів, щоб запобігти українським ракетним ударам, зазначили експерти. Наразі російські окупанти приступили до ремонту Антонівського мосту у Херсоні, який зазнає регулярних ударів української артилерії. Генерал-лейтенант Ігор Романенко зазначає, вони, росіяни, бачать, що можуть залишитися в оточенні, це оперативне оточення. Щодо переговорів, які ведуть військові зі своїми родичами, є заяви з цього приводу. Психологічний стан у них пригнічений, сказав Романенко. Він уточнив, що оточення ворога поки немає, але є загроза. Там є загроза для них, можна подивитися на карту і помітити, що їх війська знаходяться в такому анклаві на правому березі. Ми вогневими ударами, в тому числі по цьому мосту, показуємо, які у нас є можливості. І що ми не тільки працюємо по мосту, а також по знищенню можливої понтонної переправи противника, додав генерал. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!